Забій обличчя, гематоми та синець – такі побої отримала 11-річна школярка з Ужгорода. Ще у лютому з невідомих причин сусід підняв на дівчину руку. Зараз Закарпатська прокуратура повідомляє, що нахабного ужгородця на 2 місяці помістили до психіатричної лікарні. Ужгородець, який побив 11-річну дівчинку, направлений до спеціалізованого психіатричного закладу для проведення стаціонарної психолого-психіатричної експертизи. Експертиза триватиме не менше 2 місяців, і весь цей час ужгородець перебуватиме під наглядом лікарів. Якщо після експертизи відбудеться суд і навіть Феміда доведе провину кривдника, максимум, що йому загрожує, це штраф або виправні роботи.